У Кришеві після капітального ремонту знову очинив двері дитячий садок номер 13. Він знаходиться у мікрорайоні Цемітніков. Усі роботи проводили спеціалісти і будівники Кришева. Їх запросили і на урочистості з нагоди відкриття установи. Подробязності у Тетяни Сергійчик. З вашим сказом всім спасибо за подарунок дітвалі. Історія існування одного зі старих садків Кришева могла спинитися два роки тому. Будинок був аварійний. Але дитяча установа була вельми необхідна для цього мікрорайону. Після вивчення проблеми вирішили садок обновити. Со старого тут залишилися тільки стіни. Навіть несучі конструкції замінили. Почти полтора года вот шел этот ремонт, шли подготовительные работы, проектирование. Ну, мы подошли так основательно, чтобы потом уже не возвращаться сюда ни с текущими ремонтами, ни с какими-то проблемами. Это и крыша, это и окна, это и сантехника, это и новая мебель, и игрушки, которые сейчас нас радуют в нашем дошкольном учреждении. А покуль довжився ремонт, дітей розміркували у інші садки Кришева. І ось дятва знову вернулися у гети, а тепер уже одновлені стіни. Многі з билих вихованців пішли у школу. Шмат дітей прийшли сюди у першиню. У нас тут виросло все покоління, виходить. І муж ходив сюди, і брат його ходив, і тепер ми сюди. Уютно, взагалі, прям емоції такі, я не знаю. Очень счастлива, очень рада, что вернулись в этот садик, потому что у меня первого ребенка я водила сюда, мне очень нравилось в этом садике. Окна поменяли, заменили, стены покрасили, ну красиво стало. Уютненько. Еще застались некоторые работы по добропорядкованию территории. Педагоги попросили батьков допомогчи упригожить двор кветками. Татьяна Сергійчик, Александр Тарасов, Новини регион.